Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про фестиваль «Wellfest 2023», який пройде у Дніпрі. У гостях нашої студії – організаторка фестивалю та керівниця студії Валерія Черниш. Вітаю вас! Валерію, розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль та яка його основна мета? Добрий день, дякуємо дуже за запрошення. Наш фестиваль має на меті створення ком'юніті серед повітряних гімнастів для обміну досвіду та майстерністю, а також популяризації повітряної гімнастики як спорту в Україні, підтримання спортивної молоді України, а також сприяння набуттю сценічного досвіду для дітей та дорослих. Тобто, якщо коротко, то це фестиваль повітряної гімнастики, так? Так, абсолютно точно. Хто виступає організатором? Що там буде? Так як я керівник повітряної студії гімнастики у Дніпрі, наша студія буде приймати всіх гостей міста. Наших учасників буде найбільше усього, але також буде учасники з інших міст. Ми з чоловіком маємо незалежні підприємницькі проєкти, так як мій пов'язаний з повітряною гімнастикою, саме моя студія буде організатором цього заходу. Чому саме зараз вирішили таке організовувати? Я вважаю, що немає найбільш слушної миті для підтримки дітей, так як більше учасників все одно це діти, хоча є і дорослі дівчата. Загалом в сьогоденні, коли так багато тривог, неприємних подій, що нас зіткають, можливо, для дітей якісь позитивні емоції, можливість проявити себе, продемонструвати на сцені. Це буде незабутнє для них враження на все життя. Також я бачу, що багато дітей залишилось в Україні, вони продовжують займатися. Моєю місією є підтримка їх, хочеться їх надихати, показати на весь світ, які талановиті наші діти, які у нас сильні спортсмени, який в нас рівень. Адже зовсім скоро ми зможемо виїжджати за кордон і показувати це на весь світ, тому треба триматись в формі. Так. От така у нас ціль, мета. Заряджати публіку, угу. Так. А до цього були подібне щось? Ви організовували, чи це перший ваш фестиваль? Ну, такий масштабний перший. Ми організовували фестивалі всередині студії, це було лише закриті заходи, так. Могли прийняти участь лише діти нашої студії, це були, там, 2 роки назад це було дуже часто, зараз це менше, ми менше проводили заходів такого формату. А зараз зовсім новий рівень для нас, тому що ми будемо приймати гостей не в студії, а в нашому Дніпровському аерокосмічному центрі. Це дуже символічно, бо повітряна гімнастика і космос трохи пов'язані. Так. Ми відмітили таку схожість для себе. Там, звісно, сцена, сценічне світло, вища висота для гімнастів – це дуже важливо. Зовсім інший рівень, і також будуть багато глядачів, які будуть сидіти в глядацькому залі. Тобто, ну, це взагалі нові емоції, новий рівень. От тому ми впевнені, що все вийде. Вже сьогодні, до речі, останній день реєстрації. Ми бачимо вже багато зареєстрованих дітей. Так само хочемо, щоб так само багато прийшло глядачів дивитись на цих талантів. Скільки вже учасників зареєструвалось? Які це категорії вікові? Хто це? Це більше 100 учасників з усієї України. Кожен виступає сольно, дуже рідко в нас трапляються дуети, але вони будуть. Тобто це всі солісти, 100 солістів у нас, клас. Вже більше 100 солістів. Вікові категорії у нас починаються від міні, це дошколята, від 3 років. А до речі, на диво, дуже багато зареєструвалось міні, не знаю, такий попит серед молодих батьків віддавати своїх дітей на цей вид спорту, це дуже приємно для мене. Тобто 3-6 років, потім підлітки, школярі і багато, до речі, 18+, дівчат і хлопців, щоб не думали, що це лише суто жіночий спорт, так. Хлопці теж приймають участь, зареєструвалися учасники хлопці, тож буде дуже цікаво на це все подивитися. От я так зрозуміла, не лише Дніпро, з усіх куточків України, які саме міста будуть представлені, бо ситуація по Україні різна, із яких міст приїдуть до нас. Насправді, на
заході України проводиться багато фестивалів зараз, але ми не можемо постійно туди їздити, бо це складно по дорозі і по всім таким моментам. Тому до нас більше приїдуть учасників з нашого регіону, це Полтава, Київ, Харків, дуже багато учасників з Харкова, це дуже приємно, бо у них зараз не проводяться такі фестивалі. Дніпровська область, це Павлоград, Кривий Ріг, ну всі міста Дніпровської області, багато з Дніпра, звісно, з Одеси. Тобто загалом такий всеукраїнський фестиваль, бо багато різних міст. Дійсно, масштабне об'єднання таке, і саме в цей складний час, але у вас це вдалося. Як довго готувалися до цього фестивалю? Чи важко було це все організувати, зробити? Ми готувалися з весни, це загалом вже 4 місяці. 4 місяці, ну, ретельна підготовка почалась тільки от місяць назад. Весь цей час ми продумували правила, дуже у нас особливі правила, як для фестивалю. Вбачаю в цьому особливість нашу, бо фестивалі зазвичай трохи суб'єктивні, бо оцінюють поверхнево там артистизм, загальне враження. У нас будуть правила, як на чемпіонатах, буде детальна розбаловка. Буде 6 суддів, і вони будуть судити по протоколах, як от у спортивних організаціях. Кожен елемент буде оцінений окремо, і учасник отримає ці протоколи після змагань. Тобто ми хочемо не тільки, щоб діти зайняли місця, але й потім зрозуміли, в чому була їх проблема, які є слабкі, сильні сторони, де над чим ще можна працювати. Це така от особливість, деяким це до вподоби, деяким ні. Тому от ми таких знайшли прихильників цієї наших правил. Є багато заборонених елементів, тобто, наприклад, в категоріях новачки не можна робити багато елементів. Ми таким чином не дозволяємо сильним учасникам подаватися новачки, щоб вони там не займали місця, а йшли далі таким поштовхом. Розвивались. Загалом довго робили ці правила. Потім великий блок був роботи, підготовка до фестивалю – це комунікація зі спонсорами. Заохочуємо всі українські бренди, малі та середні бізнеси, щоб вони підтримували українських спортсменів, надавали якісь подарунки, бо це не комерційний фестиваль. Чим більше ми заохотимо спонсорів, тим більше дітей будуть подарунків. Тому ще продовжуємо з цим працювати, але вже багато відгукнулось, що дуже приємно. І зараз вже закінчимо реєстрацію і почнемо такі більш мілкі, дрібні роботи щодо там друку, поліграфії, ну і так далі. Чи проводяться зараз якісь репетиції? Чи здається вам всіх їх зібрати разом, якось подивитись, що будуть представляти, що робитимуть? Ні, такого у нас не буває. У нас буде опробування сцени. Для повітряних гімнастик дуже важливо спробувати саме підвіс, на якому ви, який він м'який чи жорсткий. У нас буде опробування прямо в день фестивалю, зранку до фестивалю всі опробують, і потім ми почнемо програму вже без зупинок. Бо, як я вже наголосувала, у нас такі професіонали, що їм репетиції не треба. Так. Пані Валерія, чи буде розподіл за рівнем? Так, як я вже казала, будуть 4 категорії ми виділили для себе. Це новачки, аматори, полупрофі і профі. Полупрофі і професіонали не мають обмежень, вони можуть продемонструвати будь-який рівень, будь-які елементи. Звісно, у нас є обмеження для всіх – це використання страховувального мату, тобто інколи для профі дозволяється його прибрати, ми залишаємо його завжди на сцені, бо безпека понад усе для нас. Ну і ви відповідаєте за це. Ну так. Новачки-аматори мають заборонені елементи, і також, якщо дитина, наприклад, перейшла з суміжного спорту, також не має права йти в новачки, бо якщо це в минулому художня гімнастка або танцівниця, то зразу в аматори і вище. Так само, чим вища категорія, тим більше шансів отримати класні подарунки. Це теж для нас таке заохочення йти вище і не понижати свій рівень задля того, щоб займати призові місця. Краще змагатись з сильними учасниками, набувати швидше цей досвід. Може зайняти 3-е місце, але серед сильних учасників, ніж перше, де ти вже там 4-й рік там змагаєшся в цьому.
От. А може освоїти якісь нові техніки, нові якісь вміння, так, саме так, на цьому прикладі? От загалом для впрофі у нас буде виділена категорія гран-прі, це найвищий бал фестивалю, вони отримують, окрім подарунків, ще й грошову винагороду, тобто їм повернеться їх організаційний внесок і навіть трошки більше. А яка сума грошової винагороди? Ми закладаємо в бюджет на весь фестиваль 10 тисяч гривень на подарунки дітям. Саме грошова винагорода, тобто призовий фонд фінансовий, це 10 тисяч. І скільки місць? Ну, гран-прі буде 4, вони будуть вибрані по категоріям знарядів. Є полотно повітряне, є повітряне кільце, повітряний гамак та оригінальний жанр. Це якісь дивні знаряди, петлі, сфери, ну, щось таке дуже ексклюзивне. От, воно все в одному зібрано. Тобто 4 знаряди по 10 тисяч, це 2,5. Подивимось, якщо буде більше яскравих номерів, треба буде ділити суму на більш мілкі. Зрозуміло. А хто виступатиме в ролі суддів фестивалю? Хто оцінюватиме номери? Так як спорт дуже молодий, ми зібрали молодих, але дуже досвідчених спеціалістів. Я дуже пишаюся і тішуся, що всіх знаю особисто. І всі вони зібрані також з різних міст України. Бо якщо ми постійно спочатку повномасштабного вторгнення змагались лише в міських, приймали участь лише в міських заходах. Вже всіх дітей з міста Дніпра ми знаємо. Так. І вже навіть трошки таке накладання суб'єктивного, бо ти бачила цей номер, і вже воно так трошки. Тому ми запросили дівчат з суддів з міста Києва, з Одеси, з Харкова. Також з Дніпра будуть судити. Задля того, щоб ще більш справедливо оцінити учасників. Ну, звісно. Про призи ми вже почули, так? Так. Є учасникам за що змагатись, тим паче їх понад 100 учасників. Ще буде цей фестиваль проводитись? От ви хочете як традицію зробити, щоб, можливо, щорічний всеукраїнський фестиваль Wellfest пройде у Дніпрі? Хотілося б спочатку провести, звісно, це, і потім сказати, що все вийшло, там всі задоволені, відгуки, там, що не задоволені, ми попрацюємо, виправимо помилки і будемо далі. Хотілося б після того, як пройде, але наразі я вже можу сказати, що ми точно проведемо осінній, бо дуже багато було запитів, що зараз хтось поїхав до бабусі, хтось у відпустці, і так хотіло багато дітей прийняти участь. Ми навіть по першому опитуванню, скільки буде людей, думали, що доведеться розбити на 2 дні, тому що дуже багато відгукнулося людей. І вже ми пообіцяли провести осінню, дати зараз невідомі, але ближче до кінця осені проведемо. Можливо, 2 рази на рік буде проводитись наш фестиваль, не частіше, щоб встигли підготуватись і вразити публіку своїми номерами. Так, звісно. Хто буде гостями фестивалю, як туди потрапити і чи платний безкоштовний вхід? Так, для тренерів та учасників і їх батьків у нас безкоштовний вхід. Це, до речі, теж рідкість, бо інколи і стягається плата і за це. У нас буде благодійна лотерея. Кожен учасник, гость нашого заходу зможе придбати квиточок, який пізніше буде використаний в лотереї як можливість виграти приз. Також від наших спонсорів, що погодились з нами співпрацювати. Квиточок буде коштувати від 100 гривень. Це буде кошти, зібрані повністю на благодійність, на ЗСУ. Подивимося, яка це буде сума, і пізніше вже вирішимо, який саме збір або фонд ми підтримуємо, який масштаб нашої допомоги, де він буде більш корисний. От, також запрошуємо всіх, це буде зранку до самого вечора, навіть якщо ви зайняті в цей день, я думаю, що ви зможете виділити декілька годин, щоб прийти і подивитись, бо це буде справді вражаюче шоу, світло, музика і талановиті діти, і дорослі. Думаємо, що всі не залишаться байдужими. Так, анонсуйте, де, коли, у котрій. 22 липня у аерокосмічному центрі імені Макарова в Дніпрі. З 9 години ранку до 9 години вечора будемо раді бачити всіх наших гостей міста та дніпропетровчан. Дніпрян. Дніпрян, вибачте. Дніпрян.
що прийдуть подивитися на наше феєричне шоу. Можу гарантувати, що це буде не гірше виступів циркових артистів, не гірше якихось театральних вистав, адже кожен номер буде розкривати якусь свою неповторну історію, які будуть переплетені одна з одною, якісь карколомні трюки, неймовірні постановки і тощо. До речі, є якісь назви номерів, якась тематика прослідковується все одно? Чи що вони представлятимуть? Що ми можемо побачити? Так, кожен тренер, постановник називає свій номер. У нас буде ведучий, який буде розказувати цю історію. Можливо, це буде вірш або пісня, предісторія цього номеру. Раніше часто були більш драматичні образи, якісь воїни, лицарі, супергерої із кіношних всесвітів. Зараз я прослідковую по назвам, я не бачила цих номерів, але я бачу назви і бачу, що там все більше українського, там журавль, лебідка, якась там історія там про неньку, тобто все більше дітей хочуть виступати під українські пісні, розкривати українські образи. Це дуже, дуже приємно. Патріотичність прослідковується. Так, звісно. От ви в повітряній гімнастиці, я так розумію, вже багато років. Так. Як от змінилась саме ця сфера спорту до війни і під час війни? Багато дітей поїхало за кордон. Я бачу зміни в тому, що за кордоном стало більше українських спортсменів. І як наслідок, дуже сильний рівень став за кордоном. Бо раніше наша країна виділялась тим, що ми були одні з найсильніших. Насправді, я сама тиждень назад повернулася з чемпіонату Європи. Я виступала в збірній України. Зайняла, посіла друге місце в Європі. Молодчинка. Дякуємо дуже. Бачила, це була така перша поїздка за ці два роки. А я бачила рівень дітей, бачила рівень дорослих, і можу сказати, що я дуже мрію про те, щоб я повезла своїх дітей. І ми справді показали, хто повинен був стояти на п'єдесталі, чий гімн повинен грати був в фіналі цього чемпіонату, який прапор повинен був піднятися. Тому що наші діти дійсно дуже сильні. А що стосується України, як змінилось? Я бачу дуже сильну згуртованість. Можливо, раніше ми відчували, тренери, студії, ми конкурували. У нас була така, хто краще, хто більше, у кого хто більше. Хто перший, так. То зараз ми всі з'єдналися, об'єдналися. Навіть наша поїздка від збірної України, це була зібрана команда з усіх міст. Я бачила, що ми як одне ціле працювали, бо ми Україну представляли. І так само на фестивалі також. Не відчуваю того, що він ще не почався, а я вже не відчуваю тієї конкуренції. Тому я впевнена, що у нас буде дружня атмосфера, що справді наша мета – створити ком'юніті, щоб діти спілкувались між собою, обмінювались досвідом, спілкувались після фестивалю. Воно так і буде. Так, звісно, ми вам цього бажаємо щиро. Дякую. Ми бажаємо, щоб все вийшло на найвищому рівні. Ми впевнені, що так і буде. І щоб цей фестиваль був дійсно традиційним і восени обов'язково все повторили. Дякую. Дякую за запрошення. Нагадую, ми сьогодні говорили про фестиваль WellFest 2023, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії була організаторка фестивалю та керівниця студії Валерія Черниш. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».